Почнемо, напевно, саме із російського Іла, так, цієї історії, яка трапилася буквально нещодавно, 24 січня в Білгородській області, впав літак російський, так, і попередньо з різними повідомленнями російського міністерства, які зараз наразі нічим не підтверджені, каже, що нібито там могли перебувати наші українські військовополонені. І от тільки 31 січня з'явилися перші супутникові фото того місця цієї події, і от їх опублікували Planet Labs, і от ми бачимо, що на фото видно, що слід, який залишив цей літак Іл-76 при падінні, просягається приблизно там на 500 метрів. Але бачимо, що насправді дуже таке чисте доволі місце, зовсім невеликого розміру ця така величезна прірва, яка от залишилася нібито після літака. І знову ж таки нагадаємо, що це фото вдалося зробити приблизно майже через тиждень після того, коли ця катастрофа все ж таки сталася, коли цей літак впав. Зараз лунають дуже різні заяви. Знову ж таки, міжнародне розслідування туди не допускають. Звісно, що росіяни проти цього, проводять власні розслідування, власні випускають заяви. Дуже традиційно звинувачують українські збройні сили у тому, що цей літак впав, і не говорять про те, що це там були дійсно полонені, але жодних доказів станом на цей момент, на цей день вони не надають. І от 31 січня все ж таки відбувся обмін полонених, але за даними координаційного штабу, серед повернених полонених тоді не було тих, які мали повернутися, були у списках 24 січня, тобто досі Росія не надала жодних даних про те, де ці люди перебувають, чи вони все ж таки живі, чи ні, і що взагалі з ними відбувається. Ну от і, зокрема, вчора представник Головного управління розвідки знову ж таки коментував цю тему і говорив про те, чи звертається Україна і як комунікує з Росією стосовно цих людей, які мали бути у списках 24 числа, і каже, що дійсно Україна постійно звертається. Андрій Юсов прокоментував, каже, що щодо інформації про загибель, так, Україна зверталась і продовжує звертатися щодо передачі тіла, але поки що російська сторона на це не йде. Тому залишається, каже, актуальною вимога нашої держави про проведення неупередженого міжнародного розслідування щодо не лише обставин падіння цього Іла-76, а й щодо з'ясування, що ж насправді було всередині, хто був всередині, чи були там люди, чи там був боєкомплект, і хто там був, тому що наразі невідомо. От за попередніми даними, які навіть публікували російські медіа, тіл було нібито небагато, до 5, тому це мог бути цілком просто екіпаж. Що стосується Росії, наразі вона абсолютно нічого не підтверджує, ні процес, ні щодо міжнародного відкритого розслідування, абсолютно не йде на контакт, і на всі запити, навіть стосовно, якщо це були тіла, передачі тіл, також на них не реагує. Що, в принципі, дуже, знаєте, все схоже на Росію, вони абсолютно однаково себе ведуть. Не перша авіакатастрофа для Росії, де вони збивають літаки, і завжди ми бачимо один і той самий сценарій. Тож сподіваємося, що згодом вдасться з'ясувати все ж таки всі обставини цього випадку, і от сподіваємося, повернути живих тих полонених, які мали повернутися додому 24 січня. Я також додам, що тема ця надзвичайно чутлива. Тут спекулювати абсолютно недоречно на ній, робити різноманітні припущення і так далі. Ми бачимо з цих знімків, які опубліковані, які зроблені дійсно 31 січня, тобто минуло 7 днів фактично від самої цієї катастрофи, вибуху, велику таку чорну пляму, справді на багато квадратних метрів, 500 метрів, майже пів кілометра довжиною протяжність цієї смуги горіння, скажімо так, авіапального. І на самому відео, де літак падає, теж видно великий вибух, вогневий стовп фактично, який свідчить про те, що палива було на літаку багато, і воно миттєво зайнялося і вибухнуло. Відповідно, інші такі подібні катастрофи, які відбувалися за активного горіння авіапального при супроводі, власне, такого фактору, там так само залишалося небагато людських останків. Тобто все, що могло бути на борту, чи хто міг бути, їхні тіла могли і згоріти у цій пожежі. Це не виключено. Однак тут важливо дійсно шукати докази того, що справді військовополонені чи велика кількість людей, скажімо так, на цьому борту були. Поки що маємо лише заяви росіян і їхні різноманітні спекуляції стосовно того, якою системою збивали, стріляли, з якого напрямку і так далі. Росіяни, нагадую, наполягають на тому, що це були системи Петріот, які з Харківщини запустили ці зенітні ракети. Однак, знову ж таки, це лише російська версія, а не допущено до цього розслідування міжнародних експертів, українську сторону тощо. Тому про об'єктивність, власне, таких висновків чи їхню правдивість не можемо наразі говорити абсолютно
Абсолютно. З іншого боку, ми бачимо, що офіційні заяви якраз українських і органів влади, і військових різноманітних інституцій та відомств, вони не містили, по-перше, прямого звинувачення у бік Росії, що це Росія точно збила цей літак. І також не було, власне, заперечення прямого того, що військовополонених точно не було на цьому літаку. Україна поки що наполягає на повноцінному, всебічному, об'єктивному розслідуванні цього інциденту, цього збиття і вибуху літака, і, власне, прагне довідатися, як і все наше суспільство, я впевнений, так і наші військові, і політичне керівництво, довідатися істину, правду про те, що відбулося біля Білгорода 24 січня, аби відкинути вже будь-яку можливість російських маніпуляцій, спекуляцій тощо на цю тему. Ось така ситуація, вона перебуває в розвитку, і ми будемо відстежувати за появою важливих змін, новин, оновлень стосовно цього літака і його падіння біля Білгорода.